Ми стежимо за тим всім, чим займається фонд, і бачимо, що маєте ви зв'язки із міжнародними партнерами. Що це за міжнародні партнери, чим займаєтеся і куди передаєте всі ці речі, які збираєте? Ну, благодійний фонд гуманітарної ініціативи, він вже 20 років існує. Наступного тижня якраз буде 20 років, був заснований братами Васюниками. І якби сила фонду, і особливо цей час, в тому, що він працює з іноземними інституціями напряму. І, до прикладу, від початку війни половина вантажів, які прибули до нас, це є медичного призначення вантажі, це є медичне обладнання і це є медпрепарати відповідно різного спектру. Вже далі пішов одяг, пішло харчування, дитяче харчування, засоби гігієни і багато різного навіть для тварин з фондом «Чотири лапи» теж займалися, якби наші зоопарки передавали. Дуже швидко, те, що дуже добре, що благодійний фонд, ми дуже швидко оцей весь логістичний ланцюжок зв'язали. Навіть від початку, коли тільки налагоджували оці перевезення, коли ще не було спрощеного перевезення через кордон гуманітарних вантажів, за рахунок того, що благодійний фонд давно вже працює, документація вся в порядку, і ми дуже швидесенько від наших донорів отримували вантаж, дуже швидко його перевозили, і відповідно теж дуже швидко на місце призначення його відправляємо. Ви передаєте в інші області, чи так, частина медичного обладнання все залишається на Львівщині? Львівські теж лікарні і госпіталь наш львівський теж отримали, але станом на сьогодні 13 міст України отримали від нас медичну допомогу. Це і військові госпіталі, і стаціонарні лікарні, і інститути, такі є в Києві, там інститут серця, кардіологічно дуже багато обладнання. До прикладу, завтра до нас прийде дуже великий вантаж, збірний вантаж від кількох датських компаній. Орієнтовна його вартість 1,5-2 мільйони євро, тобто це дуже велика допомога, це нове медичне обладнання, і воно теж піде на 21 область України. Отримає це обладнання. В тому числі його чекають і військові наші госпіталі, і лікарні, на передовій. Я мушу це уточнити. Я подивився перелік міст, подивився цю логістику. Скільки сотень людей у вас працює, щоб забезпечити цю логістику? Ні, не скільки сотень. Насправді, зараз, коли вже в нас почалося повномасштабне вторгнення, від початку 24 лютого до команди приєдналися дуже багато різних людей з різних міст України, хто сюди приїхав тимчасово у Львів, я в тому числі. Я ж не працювала в благодійному фонді, займалася бізнесом, якби розвивала так, працювала на економіку нашої держави. Сталося так, що всі ми зараз, всі волонтерять, я вам скажу без перебільшення, всі. То не лише благодійні фонди там, чи громадські організації. Ми ж співпрацюємо дуже з багатьма волонтерами, тому що ще логістикою, зокрема я, особливо логістикою, ще допомагаю нашим перевезти в інші місця, знайти транспорт, якби це швидше там докомплектувати вантажі, бо не завжди там є та вага, яка потрібна. І я вам скажу, від звичайних підприємців до великих організацій зараз всі волонтерять. В кожній квартирі склад, в кожному підвалі склад. У нас наш гуманітарний склад, благодійний фонд гуманітарної ініціативи, ми розмістили в підземному паркінгу, бо там величезна площа. Там вже ж звезли стелажі і все решта необхідне. Там сортуємо і відповідно звідти там хороше таке логістичне розміщення. І ми звідти вже відповідно на ваше питання, скільки людей працює в штабі самому, людей 10. Працює за 10-15, хто як долучається. Дуже багато волонтерів, які приходять допомагати сортувати цю всю допомогу. Ці інституції, про які ви згадували, з якими ви співпрацюєте, це державні інституції чи це приватні? От, наприклад, польська, так щоб я не помилась назви, польська Біофарма, це велика дуже медична компанія, вона тільки від початку повномасштабного вторгнення близько на 1 мільйон євро. Тільки одна компанія це надала. І так само є інші. Є з Німеччини, є з Франції, є з Великобританії. Наприклад, з Великобританії, там вже більше, там теж були медикаменти, але і от якби там змішаний був вантаж. До нас прийшло вже 5 фур великих вантажу, і ми очікуємо ще 15.
а там різне. І одяг, і засоби гігієни. У всьому цьому є потреба зараз на міста, особливо які звільнили від окупантів. Там люди найнеобхідніше потребують. І навіть от воно, звичайно, характер запитів вже змінюється. Якщо спочатку це було більше, ми всі були акцентовані на тому, на спецпризначення такого засоби, як для військових, це бронежилети, там одяг, це зрозуміло. Далі вже пішла потреба для цивільного населення, зрозуміло, для лікарень. Це вже я сказала, що ми половину наших вантажів все-таки це медичного призначення. А зараз вже характер зміщується, вже пішли запити, наприклад, на будівельні матеріали навіть пішли. Тому що люди заїжджають, ті самі зруйновані містечка, і елементарно навіть теж монтажна піна, щоб хоч щось елементарно там десь поремонтувати. Отже, отак потрохи змінюється такий запит. Ми навіть вчора згадували про запит, коли люди із Бучі, Ірпеня просять переслати їм насіння для того, щоб відновити туї, троянди, так. квіти, які великі вантажі для тварин, до прикладу, ми теж відправляли 12 тонн для київського зоопарку. Ми теж знаємо, яких були в складних становищах. Щодо логістики, у вас немає проблем з водіями, які їздять в гарячі точки, бо розуміють, зараз немає. Тут я би хотіла дуже велику подяку висловити Альянсу громадського здоров'я. Вони нам дуже допомагають машинами, водіями. Але від початку, звичайно, дуже було багато звичайних людей, які мали свої вантажні буси по 2 тонни. Ну, вже хто мав і вантажівки великі, там тіри теж для перевезення, вони долучалися, самі везли. Зараз вже таких, скажімо так, вони теж допомагають, але, до прикладу, коли дзвоню вже, по чуть-чуть люди включаються в роботу, і вже трошечки менше можуть, скажімо так, приділяють увагу, звичайно, їздять, допомагають, завозити все, але вже на коротшій відстані. Але от завдяки Альянсу громадського здоров'я вони нам допомагають бусами, вантажами, вантажними такими машинами, і 20 тонн, і по 2 тонни, і ми вже відповідно знає міста, куди їдемо. Це, наприклад, вчора в нас на Харків і на Чернігів поїхали вантажі. Це були збірні вантажі. Наприклад, в одній машині їде і УЗД-апарат на мобільний госпіталь, і їдуть пакувальні матеріали і на Чернігів, і на Харків для музеїв теж відправляють. Виявляється, ніби вантаж не є важкий, але він є об'ємний, але наскільки музейники просять цього, наскільки вони раді цьому, тому що вони не мають твори мистецтва, що пакувати, зберігати і все це перевозити. І ми вже докомплектовуємо під зав'язку ці всі буси, пакуємо і вже відповідно відправляємо на міста. Фонд фондом, допомога допомогою, але є бізнес. Що з бізнесом? Ну, скажімо так, всі ми стараємося відновити по чуть-чуть роботу. Я скажу по своїй сфері діяльності, це будівельна галузь. Ніби потрошки всі заявляють, що відновили роботу, але скажу відповідально від того потужностей, які були до того, це не більше 30% кожна компанія відновила. Чому? Скажу на нашому прикладі, девелоперська компанія «Моя країна», половину наших працівників призвані були, захищають Україну в різних точках. Тобто це брак людей, кваліфікованих, інженерів, ІТРу. Відповідно, велика проблема є із поставкою будівельних матеріалів, тому що були перервані логістичні ланцюжки поставок. Дуже багато будівельних матеріалів йшло зі східних областей, з центральної України. І, відповідно, от з цим є зараз проблеми. І кожен, скажімо так, відновлює роботу зараз по мірі наявності робочої сили і залишку матеріалів будівельних, які мають. Звичайно, це не дає змогу розвернутися так масштабно, як потрібно. Тому що іноді на забезпечення самого процесу більше витрачаєш, ніж ти на саму роботу. Ось. Але пробуємо, всі пробуємо якось потрошечки відновити роботу. Вам обіцяють просто золоті гори за кілька місяців, що велике буде будівництво. Тут не політична реклама, просто його буде реально дуже багато, як в тих містах, що знищені, так і тут на Львівщині.
це дійсно буде так, чи трошки перебільшу? Я би не була така оптимістична. Чому? Тому що, по-перше, пішло ще відколи, тільки з жовтня, з листопада місяця, коли вже тільки пішла така накачка інформаційна, так, що буде можливе вторгнення, є висока ймовірність, до 24 лютого на 20-25% вже було різке зростання вартості на будівельні матеріали. Не енергоносії, будівельні матеріали, все це десь 20-25% здорожчання склало. З 24 лютого, не берусь зараз сказати точно в відсотках, але це мінімум ще плюс 20% здорожчання. За рахунок того, що багато підприємств було зруйновано, поставки були перервані, не всі матеріали є, це все треба буде імпортувати. Ще ніхто не знає, дуже велика є проблема з металом, з наявністю. І я от почула заяву з представника якби влади, що вони будуть намагатися будувати житло не дорожче $1000, там якби купівельна метр квадратний. Ну, я поки що не була би така оптимістична, тому що, до прикладу, і ми, і багато наших колег там по ринку теж обмінювалися інформацією. Ніхто зараз не продає на стадії будівництва, намагається не продавати житло, тому що буде перегляд цін у зв'язку з тим, що ніхто не знає, як зараз зміниться собі вартість будівництва. Ми пробуємо рахувати, але навіть ще не все можемо порахувати, тому що не знаємо, скільки те... Тобто так вийде, що ви продасте, а потім воно буде на 50% дорожче, так, ніж... Так, звичайно, а за щось потрібно буде завершувати, так? Не суть ж про те. І навіть, але і продажів, як таких, зараз теж немає. Повірте... От власне, про продажі просто... хотіли запитати. Угу. У вас ж залишились, напевно, квартири вже звичайно. Зі збудованого фонду. Зараз приїхало дуже багато внутрішньо переміщених осіб. Є, звичайно, ті, які мешкають в комунальних установах, ми розуміємо купівельну спроможність, але є такі, які їздять, вибачте, на тих машинах, які паркують в центрі міста, це і Лексуси, і Бог зна що. Це люди, які мають кошти. Чи зріс попит на житло? Не зріс. Не зріс. Я вам зараз скажу, чому. Так, люди цікавляться, так вони запитують, але просто от кожен по собі, от поміряйте, навіть якщо ви були ще вчора готові купувати, там, інвестувати так, в квартиру там, чи в будинок, то ніхто не знає, що буде завтра. Так, ми всі віримо в нашу перемогу, але ми бачимо, що сталося з містами в Києві, біля Києва, що сталося з будинками в тому числі. І той, хто мав якусь невеличку можливість зробити цю інвестицію, вони її притримують. Всі так і говорять, що до кращих часів, до більш-менш до стабілізації ситуації. І це можна зрозуміти, так? Якщо хтось має якийсь бюджет коштів. Повірте, ті, хто мають, як то кажуть, захмарні мільярди там, і мільйони, то вони і не в Україні, і, скажімо так, і нерухомість і за кордоном мають. Так? А ті, хто працював, заробляв, якось планував свій бюджет і там і виплата тієї ж квартири, ну зараз це є розкіш. Вони не можуть собі навіть дозволити зараз зробити таку інвестицію. Але бізнес бізнес мав також якісь плани. І ви маєте якусь подушку, на якій можна протриматися, не звільняючи працівників, не відправляючи їх в вимушені відпустки. Як ви зараз виживаєте з цим всім? Як і всі важко. Як і всі, ми виживаємо важко. Ну, що таке подушка? В бізнесі гроші мають працювати. Угу. Вони не лежать в тебе просто на банківських рахунках. Вони працюють. 24 лютого, от я просто вам скажу як приклад, 24 лютого і до 24 лютого, попри те, що йшло якби здорожчання, ніхто не розумів, що буде відбуватися, всі ми вірили в краще. Що ніякого вторгнення такого масштабного не буде, попри все. І, звичайно, що платилися аванси підрядникам, підприємствам. Ми багато авансів заплатили нашим підрядникам, бо деякісь обладнання виготовляється в Італії, десь ще якісь речі. Так? Тобто всі ці були заплачені. Так само наші підрядники опинилися дуже в скрутному становищі. Тобто тут дуже ж велика йде зв'язка. 24 лютого нас, нашої компанії девелоперської, мало бути, відбутися підписання дуже великої угоди. Переговори тривали 3 місяці. Це французько-румунська компанія, логістична, дуже велика, мала зайти зі своїм великим, скажімо так, штатом IT-фахівців, працювати у Львів. Сума цієї угоди, так просто, щоб для розуміння, 70 мільйонів гривень мало бути. 24 лютого це мало бути підписання. Розуміємо, що сталося. Звичайно, що ніхто
ніхто не відмовляється, всі хочуть інвестувати, тому що знають, що в нас багато фахівців в Україні, але якби інвестувати в кошти зараз люди призупинили, не відмовляються, але і ніхто не інвестує. І звичайно, що це гроші, які мали працювати надалі, вони мали працювати на економіку, на бізнес, і зараз це все призупинилося. Багато наших підрядників, і це так само в інших компаніях, теж не знають, що буде, хтось втратив підприємства. Це теж зрозуміло. Так само немає людей. Ми, до прикладу, тільки з однієї нашої будови великою всю нашу будівельну техніку, там трактори, ескаватори віддали на військові частини. Розумієте, тобто тут не тільки люди, які пішли захищати Україну, а ще плюс кожен якби допомагає. Наскільки це буде фінансова подушка? Звичайно, що вона не є, вона вичерпується. Це є складно. Ну, і я маю на завершення питання не про бізнес. Від 24 лютого до 16 березня минуло трохи часу. І 16 березня у вас на сторінці з'явився пост, що вам прямо ледве не над головою пролетіла ракета, і це дуже страшно. Якщо не помиляюсь, тоді атакували один із військових об'єктів, який, очевидно, знаходиться недалеко від помешкання, де ви мешкаєте. Так. Ви тепер кожного разу, коли повітряна тривога, спускаєтеся в бомбосховище? Спускаюся, але відверто вам скажу, що починаєш звикати. Починаєш звикати, хоча, звичайно, коли дивишся новини і що відбувається в інших містах, ну, цим не треба нехтувати, спускатися потрібно. Це такий був елементарний приклад, тому що всі спустилися, всі мої спустилися з тваринами домашніми, ми завжди теж спускаємося в підземний паркінг, надійний. І я вирішила, думаю, ну якраз це було перед 6 ранку, ну якраз це, якраз вигуляю свою Асічку, собаку. І ми стоїмо ще своїми сусідами, і дійсно звук, ну ми ще не у Львові так не розрізняємо, де ПВО працює, де літаки і все решта. І це було дуже схоже на звук літака. Ми ще підняли голову, о, літак. Хоча який літак, да? Тобто, так нас не літають. Ми підняли голову і її дуже добре видно. Я просто по висоті нашого будинку, це 15 поверхів, ну, це може було максимум до 70 метрів висотою, і це дуже було видно, крилата ракета. Я відразу там потім вже навіть подивилася, коли вже такий тремор прийшов, руки перестали труситися, тому що ми рванули, ми за секунду були в підземному паркінгу. Ось, і, ну, звичайно, що треба спускатися, бо ти ж ніколи не знаєш, де що може прилетіти і куди воно може летіти. Тим словом, не робіть такі питання, тим більше, що вигулюйте собак під час повітряної тривоги, спускайтеся в бомбосховище, бо це насправді є небезпечно. Тетяна Овчаренко, співзасновниця, представниця благодійного фонду «Гуманітарні ініціативи», членкиня правління девелоперської компанії «Моя країна». Дякуємо тобі за те, що знайшла можливість доєднатися, розповісти насправді все, що відбувається з бізнесом. Слава Україні, побачимося. Героям слава.